Прийшли окупанти до нас в Україну, форма новенька, воєнні машини, та трохи поплавився їх інвентар. Байрактар. Байрактар. Російські танкісти сховались в кущі, щоб лаптю посорбати довбані щит, та трохи у щах перегрівся навар. Байрактар. Байрактар. Зі сходу припхались до нас барани, для восстановлення великої страни, найкращий пастух баранячий хотар. Байрактар. Байрактар. Їх доводи всяке, озброєння різне, ракети потужні, машини залізні, у нас на всі доводи є коментар. Байрактар. Байрактар. Вони захопити хотіли нас зразу, і ми зачаїли на орків образу, з бандитів російських робить примар. Байрактар. Байрактар. Російська поліція справи заводить, та вбивцю рашистів ніяк не знаходить, хто ж винен, що в нашому полі глухар. Байрактар. Байрактар. Веде пропаганду кремлівський урод, слова пропаганди ковтає народ, тепер нове слово знає їх цар.